Разом із коронавірусом українців атакують і вже звичні грип та ГРВІ. Зростання захворюваності медики прогнозують на середину грудня і закликають усіх масово робити щеплення. Але як вакцинуватися, якщо сироватки в аптеках не знайти? Хорошо. І ручку, будь ласка. Невпинний потік пацієнтів сімейного лікаря Людмилу Румянцеву вже не дивує. За день вона приймає до 40 людей. Здебільшого хворі жаліються на симптоми ГРВІ чи ковіду. Кількість зросла десь з вересня місяця, і з кожним днем вона зростає. Зростає і звернення з ГРВІ, і зростає процент виявленості самого ковіду. Зазвичай у цей період медики масово роблять собі щеплення від грипу, аби не захворіти і залишитися в роботі. Та цьогоріч вакцину днем з вогнем не знайдеш, скаржиться директор 5-ї поліклініки. Заклад у міського департаменту замовляв 200 доз ще на початку жовтня. І навіть самотужки намагалися знайти на ринку необхідну кількість препарату. Та марно. Оптові фірми обіцяють привезти. Ну, поки що нема. Знайти вакцину від грипу навіть в роздрібній мережі – проблема, переконалася черкащанка Анжела Дубінська. В аптеці вона резервувала препарат для своєї родини ще з літа. У вересні першу партію завезли, але придбати вакцину Анжела не встигла. Її розкупили. Наступну партію теж, та й ціна препарату значно зросла. Була 420 за дозу. Ми купляли 4 дози на сім'ю. То це вже певна сума. Вона мала бути десь 300-350. Після щеплення організм виробляє імунітет до інфекції за 2-3 тижні. Це допоможе перенести грип у легкій формі. За прогнозами, погіршення епідситуації з грипу та ГРВІ прогнозується на грудень місяць, з другої половини грудня. У МОЗі не заперечують, що дефіцит вакцини в країні таки є, але він не критичний. Його спричинив ажіотаж у світі, викликаний чутками, що начебто вакцина проти грипу здатна боротися із коронавірусом. Станом на сьогодні ми можемо сказати, що в Україну завозиться 665 тисяч доз. Це 4 окремих вакцини, 3 виробника. І ці дані вони надаються державною лікарською службою. Це означає, що вакцина зареєстрована і вона буде знаходитися в Україні. Тож у міністерстві радять не панікувати. Кажуть, вакцину передусім закуплять державні установи. Значна її частина також потрапить і в роздрібну торгівлю. Куди саме, вже визначатимуть маркетологи фірм-постачальників. Артем Антоненко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси.